сюди, може ти десь перепутав. Добрий день. Знову не добрий. Знову ми тут з вами. Так що, показуйте? Показуйте ту молоду. Що? Перше молоду і тепер розкажу. Так, знаєте, ми селективні спочатку. Ну, слухайте. Давайте, щоб ми дивилися. Так, сорочку, перше покажіть. Так, давайте. Молода перебрана. Ну, давайте десятку. Що десятку? Літрів? Ти що думав? А можеш давати літрів? Тобто дашки для одягу. Дашь він питає? Каністру можемо дати теоретично. А там, як баби стоїні, то ми знаємо, що ви там можете привезти. Нам доброю треба. Чотири бруки, так? Чотири бруки. Нема питання? Але таків я бачу, нема. Негарно так, гості прийшли до вас, ви навіть їх нічим не пригостили. Ви ще ні знали, щоб вас пригостили. Ви прийшли в гості, значить ви мали ще прийти. Ми приїхали. Я тому рад. Та їдьте, тим більше ви приїхали. Добре, так, так, по кутах. Давайте, по кутах. Яка ти, яка? Дашо мені цяти молода, вже готова. Та ти не молода. Для початку два. То треба бути, чи що? Так, що? Ми вже приїхали до вас. Давайте спробуємо. Та як мало, та 5 бутилок і рахуйте на столі. Шоста вода, то досить нормально, ще плюс закуску порахувати. Я бачу тільки 4, де 5? П'ята наша. На нашій стороні то наша. Ми принесли, ти ще наші обереш, ти пригости своє. Ти наливай по. Ми якраз тої своєї. Які повні, та ти наливаєш. Хто ставиться, ви приходите, ви ставите. А тепер давайте за молоду. Що ви там? Що ви хочете? Давайте ставте вику. Так не буває. Покажіть хоч вики, щоб ми знали, за що ми торгуємося, розумієте? Він ще знає, за чим він сюди прийшов, що то добре. Ми нормально поставили. Ви хоч так порадились, якось то організували, що якось підбували. А ти не можеш, якщо ти нічого не чекаєш, то ми прийшли дуже підготовлені. Щоб ви нам менше, щоб ми нам менше давали, нам більше віддати. А що воду візьмуть? Ще по 4, го-го-го-го! Я чув! Ще по 4 і... І все! Ще по 4 на кожен кут! Було і все! Є 4 на кожен кут! І все було! Я ж кута не маю! Кут був заповнений! Чим? Де є? Кут був заповнений! Нас відео ведеться! Нас відео ведеться! Чотири по чотири, ми бачимо молоду. Молоду. Твої слова, 16 ляжок на столі, молода виходить. Але я не казав, що зі столу. Що ти не казав? Який був такий? Дивися, доволі, 16.
бутилок має бути на столі. Все, так що ми поставили. Ти 6 забрав і ще кричиш 16. То як? Ні, я розумію. Крім оцих 6. Я можу тут кошти колеги міняти, розумієш? Я міняв тут. Хлопці, це правильно кажуть. Хто говорив? Хлопці, це має бути 16 бутилок. Так, ми то поставили. Є 4. Зараз ще ти на моді. Дивись, як тут є людей. Тут більше немає, я вам серйозно кажу. Це вона ж там в горі живе. Бо пляж не набрати і хватить. А як набрати? Математикою шкодить. 10 людей. Що? Що? Ми так не домовляли. Стоп, стоп! Ви нашого руку не рухаєте. Ми в шахмати не граємо, ми не граємо в шахмати, ми торгуємо. Слухайте, ви говорите лінія, та горівка за лінією. Стіл, то за нашим лінією. Стоньте! Ти правий, не наш план! Позрінемо в фінал! Ось така панська мода. А треба було якийсь манікюр зробити. Біся, куди ти ходив? Не намалювали її, та як це так? А як ви вигляд це тримаєте? Та то ж іде на моді! Йомаю! А ні! Знову хабу чергути, я хабу чергути! Що купили? Скільки грошей дали на той платіл? На тому домовити, що до вас під столу взяти і два скласи. Ні, то дивіться, що ви поставили на тіл? Ми зараз так і стіл заберемо. Ні, то слухай, ну, чувак, поставити шапку одній, на кожну кого ставити. Ви казали, що ставити все, що? Це окрім тих, що ви дали. Такого не було. Ви казали, ти бутилки. Чуйте! Пісоварона. Молода вже наставила мешка. Молода вже наставила ногу. Побачили ногу. Робимо, покажи одну ногу. Ви ж раз то мінялася ваша думка. А ти си зробити одну думку і... Це мої думки, що ти... Той говорить, що 16 сіл. Тепер... Їжджа не можна. Всі чули. Що казав? Ще одну і все. Хто казав? Ви всі з Маркалі, старша людина говорить. Мені не хватить. Все, я для себе. О, все. Руки пожали. Все, года з вами. Забирайте його, забирайте.
Шановні гості, дорогі родичі молодих, ось і настав цей найвідповідальніший момент сьогоднішнього дня. Молода пара проситиме благословення у своїх батьків. Поклоніться їм низенько до землі, щоб подякувати за безсонні ночі, за тривожні дні, за догляд і за виховання. Нині стала молода пара перед Господом Богом, перед всіма святими, перед батьками, перед бабусею, перед братами, сестрами, перед хресними батьками і просить їх благословити і щасливу дорогу до шлюбу випроводити. Дорога родина, просимо благословення. Життя по шлюбі буде чистим, як освячена вода, солодким, як цукерки, широким, як наші леглани, живіть у достатку і миру.